про пошук нових облич в політиці та підсунення контрольованої ілюзії ворогами України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу подати таку рефлексію на найважливіші політичні процеси в Україні. Ви знаєте, в нас впродовж 30 років тасується та сама колода. Колишні компартійні діячі, молоді комсомольці, які переплилися з криміналітетом, хтось ліг під олігархів в Україні, хтось під Москву, хтось під транснаціоналів зараз. Зараз, власне, останній вплив стає найбільш масштабним і найбільш потужним в Україні. Але колода тасується та сама, і в людей є великий запит на нові обличчя, які повинні змінити Україну, які повинні побудувати Україну майбутнього, відмінно від тої, яка є зараз. І в рамках того запиту нам цей запит підміняють контрольованою ілюзією. Нам наперед піднімають і розкручують величезну кількість медійних облич, які потім при потраплянні у владу виявляються не обличчями, а рилами. І при потраплянні у владу вони продовжують руйнувати українську державу, викрадати наше національне багатство під антимосковською риторикою, створивши собі імідж нібито патріотів і таких технократів-реформаторів. Я зараз тут лівою ногою щось зміню, отут реформочка, отут новий закон, і все, і як заживем. Воно так не працює. І це треба усвідомлювати. І вже в 2014 році дуже багато молодих облич зайшло. І що з ними відбулося? На хвилі Майдану зайшли. І що робили ті хороші майданівці в Верховній Раді? Багато хорошого зробили? Чи підводили під розпродаж, схвалювали Мінські угоди, там оця спроба змін Конституції від Порошенка, блокування антиофшорного законодавства, саботаж, фактично імітація люстрації, люстрації по факту ніякої не відбулося. Ви ж це все пам'ятаєте, а молоді обличчя вже були там. А скільки молодих облич завів Володимир Зеленський? Навіть в Києві, що є абсурдом, проголосували за молоді обличчя без імені, без репутації, без якогось там політичного громадського шляху. В Києві по мажоритарці обирали з зелених табуреток, як я люблю казати. І що далі вони зробили? Прийшли і зайнялись ліквідацією України, тотальним розпродажем всього, з створенням таких обставин, щоб Україна навіть при зміні влади вже знаходилась, скажімо так, вже не була суверенною державою. Це ж все нові обличчя. Тому так воно не працює. Так, нам потрібні нові обличчя, але де їх шукати? Не там, де тобі їх підсовують. Тому що підсовують тобі їх вороги українського народу. Вороги українського народу створюють таку контрольовану ілюзію. Це голограма Голобородька. Голограма. Це дійсно голограма з телесеріалу. І це була така ілюзія, що я зараз тут лівою рукою тих перестріляю, там всі питання на референдумі. І перше, що він робить, розпродаж української землі. А ніякого референдуму не треба. Ми будемо продавати землю і надра без референдуму. Просто як приклад. Надо просто перестати стріляти. Перестали стріляти. Як Верещучка звітувала, що вона там розміновує і так далі, все в рамках того, що, про що там Єрмак в Парижі, чи десь там домовився, чи в Омані. Що, забули вже? Чи то випадковий провал підготовки до війни? І випадково в перший день московська армія просунулася так далеко. До Києва дійшла, хоча з Білорусі тільки дві дороги. А на півдні скільки захопила? Це ж все не випадковості, це закономірності, але я відволікся від теми. Оця контрольована ілюзія, вона можлива тоді, коли ви не бачите суті політики. Тоді вас можливо дурити. А суть політики в першу чергу полягає в питаннях влади і в питаннях власності. Влада і власність – це два ключові елементи політики. І питання в тому, як вони використовуються. Завдання побудови України майбутнього полягає в тому, щоб і влада, і власність працювали в інтересах українського народу. Не просто в інтересах ситого заможного життя, а в довгострокових інтересах, тому що це наша держава, це наша країна, це наша територія. Тут повинні народжуватися майбутнє покоління українців. Їм має бути де народжуватись. Екологія тут не має бути гірша. Ми не маємо розпродати тут все. Це національне багатство, це
основа для збереження українського народу, для збереження нашого генофонду, для збереження нашої української культури, збереження на віки і на тисячоліття. І, можливо, навіть для формування нового цивілізаційного культурного центру. Тому що зараз запит в людство є просто колосальний. Людство здає свій екзамен на виживання. І в свій час Микола Руденко, один із українських світочів, він сказав, що на порозі третього тисячоліття людство буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, залежить в першу чергу від того, як його здадуть українці. От зараз ми той екзамен на виживання здаємо, і нам потрібно не дозволяти себе дурити ворогам. В тому числі дурити з допомогою таких контрольованих ілюзій. Дякую вам всім за увагу. Прошу інформаційної підтримки, вподобуйте, коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій другий канал Назар Мухачов. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.